Мікрофлора грає важливу роль в збереженні стану здоров'я, але ми кожен день вживаємо продукти, на яких залишаються пестициди. Чим підтримувати мікрофлору кишечника? Так, підтримувати мікрофлору кишечника – це дуже важливо, тому що якщо ми порахуємо кількість наших власних клітин і кількість бактерій, які проживають у нашому кишечнику, на шкірі, то ми побачимо, що бактерій буде набагато більше, ніж наших власних клітин. Тож нашу мікрофлору треба дуже добре годувати. Все те, що ми їмо, все це переробляє наша мікрофлора. А ось продукти тієї переробки, вони служать джерелом енергії для наших власних клітин кишечника. Вони виступають сигнальними молекулами, які впливають на функції нервових клітин, ендокринних клітин. Вони можуть змінювати обмін речовин, контролювати відчуття насичення та апетиту і впливати на більшість функцій нашого організму. Отож, чим же треба годувати нашу мікрофлору? Продукти повинні включати дві групи речовин. Це так звані пре- і пробіотики. Що таке пребіотики? Це їжа для наших мікроорганізмів. Що це має бути? По-перше, це продукти багаті різноманітними харчовими волокнами. Це овочі, це фрукти, ягоди, це бобові, це цільнозернові злаки, це зелень, це різноманітні спеції, це трави. І овочі повинні бути різнокольорові. Щодня треба вживати овочі та ягоди декількох кольорів, тому що в них, окрім харчових волокон, ще є поліфеноли, антиоксиданти, які теж виступають як харчові речовини для нашої мікробіоти. Треба вживати продукти багаті живими мікроорганізмами, то вже є пробіотики, тобто продукти, які містять живі корисні бактерії, які будуть допомагати нашій власній мікрофлорі виконувати свої функції. Що це? Це йогурти, різноманітні кисломолочні напої, це домашній квас, це квашені овочі, квашена капуста, огірки, помідори. Все це дуже важливо, тому що мікрофлора має велике значення для нашого здоров'я. Доречно сказати, що люди, які мають зайву вагу, мають метаболічний синдром, мають цукровий діабет, інші хвороби, вони мають відмінну мікрофлору від мікрофлори здорової людини. Тому треба приділяти велику увагу підтримці функціонуванню корисних бактерій. І доречним буде прийом спеціальних комплексів. От я бачу перед собою комплекс «Гастробаланс», який якраз містить як пробіотики, тобто корисні біфідолактобактерії, так і пребіотики у вигляді олігосахаридів. Отож, одночасне правильне харчування, дотримання дієтичних рекомендацій та прийом спеціальних біфідо- і лактобактерій, комплексів буде давати значно кращий ефект для підтримки мікрофлори і загалом підтримки здоров'я. Добре, Ольга, а для чого все ж нам потрібно пробувати пробіотики? Пробіотики потрібно пробувати для того, щоб мати гарний імунітет, красиву шкіру, контролювати свій апетит, мати нормальну вагу, нормальний обмін речовин, нормальну діяльність нервової системи, сон, спокій. На всі аспекти нашого життя і нашого здоров'я впливають бактерії.